У центральному матчі 27-го туру чемпіонату України відбулося чергове українське класичне. У Харкові «Шахтар» приймав київське «Динамо» і знову поступився. Кияни обрали вдалу тактику на цей поєдинок. Напевно, головний тренер «Білосиніх» Олександр Хаскевич згадав про конспекти Лобановського, адже перші 30 хвилин матчу його підопічні не давали вільно дихнути гірникам, застосувавши жорсткий пресинг і зустрічаючи суперника з м'ячем поблизу його карного майданчика. Тренер також не помилився з позицією Шепелєва, який у підсумку виявився героєм матчу, автором переможного голу. Саме пресинг призвів до помилки у захисника господарів Хочолави, якою скористався гравець «Динамо». А надалі гості уважно захищалися і звели шанси «Шахтаря» відігратися до мінімуму. Перемога дозволила киянам майже наздогнати «Шахтар». Вони перебувають на відстані однієї перемоги від лідера. Відтак, золоту інтригу у чемпіонських перегонах відновлено. У нас была тактика их прессинговать впереди, поэтому получалось хорошо, их накрывали, и им было сложно выходить с обороны. Ну, перехватывали мяч и проводили быстрые атаки. Главное, что выиграли, очень сложная игра была. Главное, что будем бороться еще за первое место дальше. Это как бы дерби, можно сказать, и эмоциональная игра, то есть да. И при том приятно обыгрывать «Шахтер» здесь, в Харькове. Как они писали, весь Харьков за них, то есть пусть болеют дальше, я думаю. Ми довольні, то есть чемпіонат і боротьба продовжується, ми будемо грати до останнього тура, чекаємо їх в Києві 19 числа. Просто ми херню грали, от ми і почали, блядь, до катапулу паніку. «Динамо» з побідою, молодці, хорошо грати.